Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Вкрай потрібна допомога від наших союзників. Сьогодні у столиці уряд Королівства Данії та фонд ООН у галузі народонаселення презентували 15 нових інклюзивних автівок для мобільних бригад соціально-психологічної допомоги України. Ця служба займається підтримкою людей з інвалідністю та осіб, які зазнали домашнього насильства. Чому саме ця сфера зараз потребує неабиякої уваги та куди саме поїдуть нові машини? Далі в сюжеті. Ліфт для підйому, відповідно, людини з інвалідністю, завдяки якому можна завести візок до автомобіля. Зручні та обладнані усім найнеобхіднішим. Ось такі 15 мікроавтобусів сьогодні отримали служби соціально-психологічної допомоги України. Саме ця автівка поїде до Чернігова. Працівники тамтешньої мобільної бригади кажуть, подібна підтримка вкрай потрібна саме зараз. Адже роботи з початком повномасштабної війни додалося. Ми працюємо з різними категоріями. У нас дуже багато випадків тоді, коли нам потрібно вивозити, наприклад, жінку, в якої троє, четверо дітей. І були навіть випадки, коли ці дітки з ДЦП, наприклад, були. І, відповідно, в звичайну машину помістити дитину, яка прикована до ліжка, дуже важко. Це можуть бути вагітні жінки, це можуть бути люди похилого віку. Закупили ці автівки наші союзники – Королівство Данії. Машини залучать для ефективної допомоги людям з інвалідністю та для підтримки українців та українок, які зазнають домашнього насильства. Розвиток цього напрямку, впевнені у посольстві Данії, наближає Україну до європейського майбутнього. Боротьба, яку зараз веде Україна, це не лише боротьба за виживання та перемогу. Це боротьба за спільні європейські цінності. Це про боротьбу з гендерним насильством і про надання рівних прав людям, незалежно від того, мають вони інвалідність чи ні. В Україні, за даними Міністерства соціальної політики, на 2020 рік було 2 мільйона 700 тисяч людей з інвалідністю. Сьогодні ця цифра може бути значно вищою, адже через війну збільшується кількість тяжко травмованих осіб. Саме тому така гуманітарна підтримка не менш цінна за військову, впевнена віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина. Дуже вдячні, що уряд Данії пріоритизував поряд із військовою допомогою, допомогу цивільному населенню України через інвестицію і надання цих транспортних засобів для мобільних бригад. Це означає, що всі громадяни, які з тих чи інших причин не можуть звернутися, не можуть фізично добратися до центрів допомоги врятованих, центрів підтримки жертв домашнього насильства, вони можуть розраховувати на таку допомогу. В Україні вже працює 100 мобільних бригад фонду ООН у галузі народонаселення. Передані 15 авто будуть рівномірно розподілені між 13 регіонами країни, включаючи схід та південь. Єгор Ромахло, Євген Задоєв, Факти, СІТВ. Єдині новини.